Золота дитина. Довго очікувала, золота дитина. Так Алла Шабанова каже про свою донечку Єлизавету. Маленька народилася в День міста. Жінка згадує, коли взяла її на руки, не могла повірити своїм очам. Роки 4 ми її планували і нарешті дочекалися нашу кохану дівчинку. Народилися ми 5 жовтня в 13:13. Вага у нас 4,70, зріст 55. Дуже велика дівчинка. Мамина радість. Алла стала мамою втретє, і цього разу пологи далися легко та без ускладнень. Жінка говорить, як мати вже 2 дорослих синів, мріяла саме про доньку. Тож разом із чоловіком над іменем довго не вагалася. За місяць ми вибирали або Маргарита, або Єлизавета, зупинились на Єлизавету. Королева Єлизавета вирішила, що вона в нас буде королевою. Під час вагітності з рідного Запоріжжя Алла не виїжджала, хоча, зізнається, народжувати під обстрілами було страшно. Та попри це, каже, щастя від народження донечки і той факт, що вона з'явилася на світ саме у День міста, дає їй сил. Ми пережили 22-й рік сестристра, пережили каби. Я думаю, що все в нас буде добре. Моя бабуся так завжди казала, народжується дівчатка до миру. Я дуже на це сподіваюся. Так як у нас більше стали народжуватись дівчатка, і на День міста народилась наша дівчинка, дуже сподіваюся, що це знак. Батьки Єлизавети, а також хлопчика Данила, який теж народився у День міста, отримали від міської ради грошові сертифікати. За словами заступника медичного директора з материнства і дитинства 9-ї клінічної лікарні Юрія Бесарабова, всього ж з початку року у Запоріжжі народилося близько 1500 дітей. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.